Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Процес децентралізації вплинув на всі сфери життя мешканців сіл та невеликих міст. Новостворені об'єднані територіальні громади відтепер самостійно мають справлятися всім і опікуватися всім, зокрема і культурою. Тож, як процес децентралізації вплине на культуру на Миколаївщині? Як відбувається процес передачі будинків культури, гуртків від обласної влади до ОТГ? І наскільки останні спроможні допомогти та розвити культуру на селі самостійно? Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею Надією Івановою, депутатом Миколаївської обласної ради, головою постійної депутатської комісії з питань культури, науки і освіти, сім'ї та молоді, спорту Миколаївської обласної ради. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати нам і поставити свої запитання нашій гості. Телефон прямого ефіру 47-74-72. Пані Надію, перше запитання. Що взагалі відноситься до закладів культури, саме обласного значення? Обласного чи усіх рівнів? Давайте обласного одразу. Обласного значення – це наші обласні бібліотеки, це наші театри, це наші будинки культури, це наші музеї. Ну, взагалі, майже усе і відділ ще краєзнавства. Тобто історичні пам'ятки – це також? Історичні пам'ятки також відносяться до обласних закладів, у комунальній власності обласних закладів культури. А щодо сільських бібліотек, не при школах, а звичайних, це також заклади культури? Тільки в селі? Тільки в селі також заклади культури, так. Взагалі, до децентралізації, як відбувалось фінансування? Хто фінансував? І скільки коштів виділялося взагалі з обласного бюджету на утримання? Ну, розумієте, є програма по розвитку культури і є основне фінансування захищені статті. Захищені статті – це комунальні платежі і це заробітна плата. І ще є програма по розвитку культури, це геть зовсім інше. І, ну, оця програма бажає покращити себе, хоча останній рік, у минулому році, ми прийняли програму розвитку культури вищу за попередні. Якщо в 2016 році це геть було мало, і на 2017 планувалося спочатку тільки 600 тисяч на програму розвитку, то в результаті депутатських дебатів ми прийняли програму по розвитку культури на 2017 год майже 11 мільйонів. Завдяки якимось причинам не довиділи таке інше, використали не все. Але ви розумієте, що є нагальні проблеми. Це є в нас ремонт будівлі Російського художнього театру, це завершення музею Верещагіна ремонту, і це проблеми є в бібліотеках, в дитячій бібліотеці. Ну, проблем такого технічного плану досить таки багато, які треба завершувати, які треба робити, адже це не тільки заклади культури, це ще й в переважній більшості історичні архітектурні пам'ятки нашого міста, і ми не маємо права їх втрачати. Ми маємо розвивати, розбудовувати і всіляко сприяти тому, щоб вони розвивалися і вони були родзинками нашого міста і нашої області. А взагалі, через процес децентралізації, тепер все, що знаходиться на території об'єднаної територіальної громади, переходить у її власність? Тобто, має перейти у її власність. Не всі громади на себе ще перебрали всі заклади культури. Ну, тобто, процес іде, це є програма така, по якій, да, вирішили об'єднатися, об'єдналися, провели перші вибори, провели першу сесію. Після цього громада вирішує для себе, що перше, друге, третє вони до себе забирають, що вони можуть на сьогодні фінансувати, до чого вони йдуть. Тобто це довготривалий такий процес? Це довго. Деякі громади вже перебрали на себе будинки культури, і бібліотеки, і музичні школи. Деякі громади ще в процесі, або не хочуть, або хочуть пізніше це зробити. Хтось вважає важливішим, ну, заклади освіти перше, що забрали, дитячі садочки, дошкільна освіта і так була на місцевих бюджетах, дитячі садочки
Школи, перш за все, забрали. Деякі громади вважають, ну, для себе первинним забрати медицину, наприклад, до себе. Ну, це є тривалий процес, це багато документації, інвентаризації, передачі, таке інше. Для, це новостворені відділи. Ну, такі управління, це ж міні-район. Тобто місцеві. Да, місцеві відділи створюються. Це питання і кадрове, і питання, багато питань, яких, ну, це ж нова система, такий міні-район. Ну, так. Да, є з чого змальовувати, є де брати приклад, але все одно це і людський фактор на місцях, і це і програми місцеві, і багато чого, багато технічних таких, але труднощів. Ну, якщо є бажання, то вони долаються, але є громади, які раніше створилися, вже все на себе перебрали. Є громади, які пізніше створилися, є громади, які ще не створилися, то їм нема. Ще досі так, ще є такі райони. Все предстоїть. Ну, все зараз в такому процесі, все в русі. Ну, і з тих громад, в яких я буваю, я радію з того, що на сьогодні, ну, місцева влада в переважній більшості, місцеві депутати, місцеві голови, вони розуміють важливість культури на селі, розуміють важливість розвитку. Я знаю в області громади, які купують собі сцени, купують додаткові автобуси сьогодні для закладів культури, і це ремонтують заклади культури занедбані. Це говорить загалом про те, що культура, вона буде мати свій розвиток, адже люди на селі розуміють, наскільки це важливо. А ви казали про те, що є такі ОТГ, де дуже важко відбувається цей процес переходу закладів культури на баланс ОТГ, скажімо так. Які, де це саме? І чому люди так реагують? Чому, ну, не хочуть брати? Люди всі різні. Ну, це зрозуміло. Я розумію ті голів ОТГ. З одного боку, розумію, да, які кажуть, що в нас є багато проблем, в нас немає доріг, в нас немає освітлення, в нас немає якісного водопроводу, ми маємо всі кошти направляти туди, а культура – це буде потім, це вторинне. Але вони про Черчилля, мабуть, забувають і про великих філософів, про тих, які казали, що навіщо ми тоді воюємо, якщо ми не будемо витрачатися на культуру. Я розумію, що їм хочеться показати результати інфраструктурного прориву, але без прориву закладів культури це неможливо, я вважаю. Ну і розумієте, люди всі різні. На місцях тим більше люди різні. Є депутати місцеві, які підтримують цьому голів, що треба зробити спочатку інфраструктуру, а потім там розбудовувати, ремонтувати, не втрачати заклади культури. Адже багато закладів культури, будинків культури по селах втрачено. Втрачено, тобто... і не вчора, і не позавчора, і навіть на 5 років назад, а є такі села, де законсервовані будинки культури, бо вони в аварійному стані, вони огороджені. Ну, вони існують тільки на бумагі, на папері, що вони є, є завідувачі, якісь гуртки, вони чимось займаються, виїжджають. Але як такого будинку культури немає, або клубу, в нас багато таких по області сіл, маленьких переважно, де, ну, і не тільки маленьких, навіть під містом, знаю, великі села, де немає будинку. Якщо не секрет. Школа Погорілова. Там немає будинку культури взагалі? Немає. Чи він є на папері? Ну, на папері... На папері є, а по факту його немає. Да. І взагалі, а що там кажуть? Збираються, ну, щось робити? Ні, ну, чи вони щось... збираються, є інші приміщення, але немає великої сцени, немає великої зали, немає, ну, структури то яка. Є люди, які займаються і хореографією з дітьми, і університети третього віку ведуть, і співами, і таке інше. Робота ведеться. Ну, не тільки на папері, фактично робота робиться. Да? Я маю, що візуалізації такої, як такої немає. Ну, кажу, що все одно робиться в тих селах сьогодні. Шукають шляхи подолання цього. Десь, де менші села там зробили там більш великими бібліотеки з залами, для того, щоб громада могла збиратися у приміщенні трошки більшими бібліотеки і проводити там якісь заходи. Да? Десь зараз будуть по-новому типу
спортивно-розважальні комплекси, так, з великими приміщеннями, там, де можна буде робити і якісь концерти, заходи, і проводити спортивні змагання. Тобто все одно все рухається, я знаю, до села, де проводиться зараз навіть капітальний ремонт великих зал у будинках культури. Це дуже важливо і дуже важливо для громади. А все ж таки, де громада бере кошти на це все? Ну, по-перше... Як заробляє взагалі громада? Ну, по-перше, я сьогодні хочу сказати, що коли громади відділилися або об'єдналися, відділилися від району, об'єдналися між собою села, то вони отримали кошти на розвиток інфраструктури з Мінрегіону, це по-перше. Ну, там складні формули від кількості населених пунктів, населення, площі і таке інше. Вони отримали оцю субвенцію. По-друге, є шляхи. Зараз сьогодні багато програм, і фонд державного ДФРР, фонд розвитку по співфінансуванню, так, там конкурс. Є багато сьогодні грантових проєктів на підтримку створення, на підтримку розвитку ОТГ. Вони не всі грантові проєкти стосуються того, що на тобі кошти і роби, що з ними хочеш. Вони, гранди переважно вистраюють якусь модель поведінки громади, якісь довгострокові плани і підтримку якогось розвитку руху. Ну, це вудочка така, да? Це не риба готова. Багато на тобі цих водку, проєктів... ти все зможеш. Є зараз, запускається, сподіваюся, що ми запустимо програми по мікропроєктам з обласного бюджету на підтримку також новостворених громад. Тобто депутатський корпус збирається сам допомагати об'єднаним територіальним громадам? Так, є програма, ну, є програма, її не прийняли, бо сесії не було, але вона точиться, ми її вже рік відшліфовуємо, бо депутати мають свої зауваження, там, щодо тих інших умов, хто склади комісії, умови конкурсу і таке інше, там деталі, які відшліфовуються, відшліфовуються вже рік. Я сподіваюся, ми приймемо і закладемо в бюджет гроші на розвиток інфраструктур наших громад, бо це дуже важливо. Так. Ну, якщо є бажання, є завжди тисяча способів вирішити питання. Тобто є плани, які можна вирішити сьогодні, є довгострокові плани, які громада має. Важливо, щоб громада розуміла, що вони збираються робити сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, такі собі на рік, на 2, на 5, на 10 плани. Мабуть, навіть дуже амбітні плани, бо сьогодні розумієте, різні істочники того, де може фінансуватися. Тобто зараз йде освітня реформа, дуже, ну, ми ж перескочили трошки з однієї культури, але йде ще освітня реформа, і там новий освітній простір, нова українська школа, державні кошти на розвиток опорних шкіл. Ну, багато програм, до яких можна залучатися, головне багато читати, багато знати, виїздити, спілкуватися головам громад, начальникам новостворених управлінь по тим програмам, які є, і думати, долучатися, не лінуватися. Я розумію, що всі грантові проекти, вони не завжди спрацьовують, не завжди йдуть, але якщо їх не подавати, то взагалі шанс нульовий. Тому ті, хто рухається, ті, хто хочуть. Ну, і є власні надходження. Зараз громади будуть отримувати на цей рік, є вже план, як громади будуть отримати розпорядження власне землею за межами населених пунктів. Да, є вже графік, по якому наші громади по всій Україні є, на який місяць, яка громада відбувається, інвентаризація, передача і розпорядження. Тобто це моніторинг, це аудити, це додаткові кошти в громади. І розпорядження, і автоматично ті підприємства, які є не в населених пунктах, а на території громади, вони вже опиняються в зоні життя, в зоні географічної, все ж таки громади. І мають платити в громаді. По-перше, податки сплачують, по-друге, договори соціального партнерства заключаються, і йде тісна співпраця вже тими підприємствами, які є на території. Ну, переважно це
люди, які живуть, працюють на території, діти, які вчаться і живуть, тобто їм самим цікаво підтримувати, в тому числі не в нікуди, а підтримувати свою власну громаду, власне свої і оточуючі села. І це дуже добре. Я думаю, що ми отримуємо колосальний прорив і результат. Може не одразу, і скоріше за все не одразу, але я спілкуюсь з багатьма головами громад, які є амбітні плани, як вони підтримують в тому числі історичні пам'ятки на своїй території, як вони рухаються вперед і скільки є планів. І бажаючи всім їм натхнення, сил, здоров'я і удачі, думаю, що все здійсниться. Таке запитання. Ці заклади культури, які ще не перейшли, так би мовити, у власність ОТГ, співробітники, їх співробітники, як взагалі досі працюють, хто їм оплачує їх труд? Також з місцевих бюджетів чи районні, можливо, бюджети оплачують їх роботу? Ну, захищені статті з субвенції. Якщо громада отримує субвенцію і заключає договори з районами, з районними управліннями, передають цю субвенцію на те, щоб працював заклад культури на їх території, а керувало ним поки що районне управління. Тобто ці люди є на місцях, вони працюють, нічого такого не відбувається, такого, що не було. Все працює в штатному режимі, але багато громад порахувало, що при розрахунках, передаючи оці субвенції, вони розрахували, що вони, якщо перебирають на себе, наприклад, бібліотеки, то вони можуть собі дозволити, по-перше, в них остаються кошти, при тому, що вони можуть і дозволити собі і підвищити зарплатню бібліотекарю, дещо, наприклад, вищу премію, таке інше, бо вони вже є хазяєвами, і навіть при цьому, при підвищенні зарплатні, вони економлять кошти. Тобто все одно, в будь-якому випадку, зі свого бюджету економічніше, по тим громадам, що я знаю, де прораховувалася зарплатня комунальна і такі інші, якщо вони перебирають на себе заклади, або якщо вони передають субвенцію, то ці суми різняться і дуже значно різняться. На ці кошти вони порахували, що вони можуть навіть ці самі заклади оновити матеріальну базу, зробити заходи з енергозабезпечення, тобто це вдосконалити з енергоефективності. Так, це зараз аудит робиться майже по всім закладам. Це дуже добра така тенденція, скажімо, для того, щоб розуміти, що вклавши копійку сьогодні, можна багато зекономити у майбутньому. І це таке довгострочне планування, таке хазяйське. Я зрозуміла. Таке запитання. Десь місяці зо два назад я особисто їздила по Воскресенській ОТГ. Тобто Пересадівка, Калинівка, Воскресенське. І я бачила, в Пересадівці зробили, переробили, відремонтували клуб. Тобто там покрівлю поміняли, залу зробили, велику залу відремонтували. Там дуже, дуже гарно і таке пафосне буде майже, приміщення. Майже. Так, взагалі, з особистих коштів це було зроблено, якщо ви знаєте, чи все ж таки хтось допомагав їм це зробити? Ну, це були кошти на Мінрегіону, субвенції на розвиток ОТГ. Ну, чому тоді Воскресенська змогла це зробити, а інші, наприклад, не було тому, це так що, робити? Ну, тому що коли зібрались воскресенські депутати, і вони для себе вирішили найважливіші пункти програми по кожному сіл, які вони хочуть провести у минулому році. Це було на минулий рік. І вони значить, скільки коштів буде цієї субвенції, розраховуючи на свої сили, значить, які проекти вже готові. Ну, для того, щоб рухатися, щоб не затягувати, щоб можна було освоїти, таке зробити. Вони вирішили, що в Пересадівці це буде саме будинок культури, бо він дуже важливий. В Воскресенській це було освітлення, а в Калинівці це була ЗОШ.
Тобто правильний розподіл коштів дозволив... Ну, якийсь удар кудись і щось вже закрите, щось вже зроблено, зрозумієте? Я зрозуміла. Таке запитання. Нещодавно на комісії, головою якої ви є, розглядалося питання хору Фоміних. Що там була взагалі за проблема і чому так живо обговорювали це питання? Розумієте, сьогодні створений прецедент. Взагалі-то майже всі колективи, такі народні колективи, вони є народними. Щоб люди розуміли, то зарплатню в переважній більшості – це керівник хору, диригент. Ну, тобто це одна, дві, три ставки, іноді трошки більше. Всі члени колективу, вони туди ходять співати, або якщо це хореографічний, танцювати, або духовий оркестр грати. Вони ходять туди на емоціях особистих, на ентузіазмі вони туди ходять. Вони не отримують зарплатні. І я скажу, що з хором Фоміних це такий прецедент є, коли є в нас чудовий хор. Сьогодні керівник хору Тетяна не бачить свого глядача у нас. Вона його не бачить, тому що каже, що наші люди не готові до духовної музики. Я думаю, що це за недостатністю інформації про те, що вони є. Це і вони не тільки вона духовна, так, але в них дуже яскраві, дуже цікаві концерти. Я не думаю, що переважно наш глядач не готовий їх дивитися. Я розумію, що вони не можуть давати концерти там тричі на тиждень, це було б безглуздо. Ну, це так, кажеш. Але в нас велика область. Є куди поїхати. Є куди поїхати. Я думаю, що якщо вони в обласному центрі, є районні центри, є Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Нова Одеса, можна Баштанка. Ну і далі, да, можна Чаків, можна подорожувати і можна привчати, показувати, бо вони дуже яскраві, дуже гарні. Але зіткнулася з тою проблемою, що на общественних началах, на громадських засадах не можуть бути постійно люди, і керівнику хору нема чим їх втримати. І вона хоче хоча б мінімальні посадові оклади, навіть не всім, хто співає в хорі, а переважні, бо вона боїться втратити. Адже хор призер унікальні голоси, унікальний колектив. І, якщо хтось розуміє, це 12-16 голосі. Це не так просто це зробити, не так просто це з'єднати. Це унікальні твори, які пишуться саме під них. Тобто особисто для цього колективу? Так, да, вони пишуться для них. Це унікальні твори, унікальні акомпаніменти. Багато капельних речей, багато дуже цікавого. Я дуже радила б сходити, подивитися, адже не так часто вони виступають. Ну, це дуже яскраве видовище. І я вважаю, що ми маємо їх підтримувати зі створенням КП. Ну, та сума, що в Фейсбуці і обсуждали, що 4 мільйони вона була з'явлена, та сума, щоб всі розуміли, це сума на комунальні, ця сума на зарплатню на рік, на увесь колектив. В ній і ця сума, вона ще не закладена, вона ще не виділена. Це приблизний розрахунок кошториса, який от хотілося б. Да, ну там закладено ще 100 тисяч на те, щоб кудись їздити, і там 1200 на те, щоб якось одягатися, якусь апаратуру купити, таке інше. Ну, тобто, з погляду на колектив, в якому 70 осіб, це, розрахуйте, достатньо маленька сума. А? Достатньо маленька сума виходить. 70 осіб, якщо навіть по 3 тисячі в місяць, то ви розумієте, то це вже 200 тисяч по 3. Угу. Це ж мінімальна зарплатня 3780, да, в нас. Ну, якщо ми будемо брати так. Але ж я розумію і того ж часу волну, хвилю обурення серед працівників культури, серед тих, хто співає в народних хорах.
інших. Вони яскраві по-своєму, вони унікальні по-своєму, вони творчі, вони гарні. Я розумію, що їм теж хочеться, але я думаю, що якщо ми складемо цей прецедент такого комунального підприємства, да, не прибуткового, але задача те, щоб вони відділилися, і окрім якогось фінансування, я не знаю, яке на сьогодні воно буде, щоб вони мали можливість в тому числі і заробляти на своє існування, на свої поїздки. Я розумію, що вони прибутковими не будуть, але якусь часть витрат на себе вони все одно зароблять і якось перекриють оцю дельту, адже культура вона має не тільки на мій погляд, ви знаєте, що яскраві зірки, вони такі заробляють. Так? Є унікальні речі, є те, до чого треба громаду привчати, є творчі, народні, те, що так, ми маємо підтримувати культуру, ми маємо підтримувати розвиток, ми маємо дитячий розвиток підтримувати, це має йти державним коштом, але дорослі, ну, на мій погляд, мають ще й заробляти трохи. Ну, це так. До речі, про дитячу творчість і культуру в маси, скажімо так. Золотий паросток повинен найближчим часом вже стартувати. Він вже багато років існує, цей конкурс. Ви як ідейний вдохновитель цього конкурсу і не тільки. Взагалі, чим порадуєте цього року? Взагалі, який задум на цей рік щодо золотого паростку? Ну, я собі думаю трошки змінити. Вікові категорії ми залишимо. Хореографію, вокал, театральне мистецтво і музичне інструментальне виконавство ми залишимо. Як такі, але я думаю дещо змінити форму. Я думаю, в цьому році дещо зміню форму заохочення призового. Це будуть такі сюрпризи, але зараз я з творчим колективом, так, однодумців, працівників культури, з якими я раджусь із задоволенням, кажу, які є ідеї. І сьогодні ідей багато, ми вибираємо найкращі, які б могли... Найцікавіше, які можна було б провадити в життя, адже я розумію за той час, що існує цей фестиваль, коли в першому з району десь біля 400 діток приймали участь, в останньому 1200, він має свій зріст, вже всіх неможливо, вже хочеться всіх показати, всі гарні, всі творчі, але в гала-концерт показати всіх неможливо. Це так. Неможливо, це дуже крає серце, це дуже боляче, але будемо щось думати, будемо вигадувати сюрпризи. В будь-якому випадку це буде цікаво. Наша культура, наші заклади, наші діти будуть мати змогу виїхати, показати себе, подивитися на інших, поспілкуватися і в дружній атмосфері розвивати свої напрями. А де саме будуть відбуватися як відбіркові тури, як я розумію? Відбіркові тури, як і відбувалися, будуть в палацях культури в Воскресенському, Шевченківському та Первомайському Вітовського району, адже це райони, і гала-концерт пройде, скоріш за все, в російському драматичному академічному театрі. Вже хтось з колективів місцевих районних подавав заявки на участь у конкурсі? Вже є заявки. А скільки, вже, якщо не секрет? Всі питають, ви знаєте, я особисто не приймаю заявки, кожного дня не моніторю, але я знаю, що вони є. Я знаю, що до того, як ми дуже багато закладів, все ж таки по селам буваю, а буде, ми готуємося. Я вже не маю права, навіть якщо б я захотіла не робити, я вже не маю права не виправдати, мабуть, ті дитячі сподівання на те, що це буде, і вони готуються, вони танцюють. Я просто знаю, що навіть були випадки, коли на відбіркові багато дівчат, два хлопчика, малюнок танцю, і хлопчик з гіпсом танцював, розумієте? Я просто такі подвіги бачила на сценах, що вони роблять, як вони в холодних клубах в себе, в будинках культури, весь рік готовляться, проводять репетиції, вони до чого
когось, ну, мені дуже радісно, що вони, що їм цікаво, що вони не за комп'ютером, а не якоюсь гидотою займаються після школи, а вони йдуть до клубу, до керівника, і культурно розвиваються, танцюють, співають, ставлять якісь театральні постанови, що вони витрачають свій час саме таким чином і розвивають себе. Ну що ж, я дякую вам за участь в нашій передачі. Бажаю натхнення, щоб все у фестивалі вдалося. А з вами, шановні глядачі, я прощаюся. Гарних вихідних. На все добре.